Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Тема, яку ми хочемо зачепити, вона вразила всю Україну, і чиновників, до речі, і звичайних людей. Ужгород, анонімний центр вакцинації. Коли ти купив, давайте називати речі своїми іменами, купив сертифікат, щеплення не робив, а потім рак припік, знаєте, як кажуть в народі, так. І пішов. На прямому зв'язку зараз лікар-інфекціоніст із Закарпаття Віктор Петров. Вікторе, вітаємо вас, покажіться, вітаю. Будь ласка. Чекаємо. О, бачимо. Віктор, розкажіть, що це взагалі є таке? Як це функціонує, цей анонімний центр вакцинації? Запит виник внаслідок того, що дуже багато було звернень, які від людей, які, наприклад, мали придбані сертифікати паперові, вони купляли їх десь на ринку, де завгодно, в якихось ділків, але в них не було фактично введеного щеплення. І такі люди практично за 3 дні роботи цього анонімного кабінету, у нас майже 18 чоловік, прийшли з такими підробними документами. Ми їх привили, переконали їх у тому, що прививатися потрібно. У системі їхніх даних не було. Це були просто папірці, які ми знищили, а вони натомість отримали перші дози вакцини і таким чином реабілітувалися трошки перед самими собою і набули захисту від ковіду. Мотивація цих людей різна є. Розумієте, коли держава почала тиснути адміністративно, це вчителі, держслужбовці, лікарі, викладачі, вони були змушені вакцинуватися, і багато хто з них по якихось релігійних мотивах, фейкові інформації, яких хибних уявленнях про щеплення, вони їх не робили. І ми дали можливість цим людям справді виправити цю ситуацію і зробити щеплення реально, особливо у тих, у кого ці щеплення в систему внесені не були. Вікторе, а ви знаєте, що люди сьогодні люди реагують на це досить позитивно, угу, і звертаються непогано. А скажіть, от мені цікаво, а як працює саме, що це анонімний кабінет? Все одно ж в дію якось повинні ці дані вноситися. Люди ж називають вам імена, просто ми вчора розповідали, що можна навіть псевдонім якийсь вигадати. Справа в тому, що таких звернень поки що не було. Угу. Тобто люди, які приходили, вони приходили з документами. Ми з ними спілкуємося дуже ввічливо, дуже гарно, доброзичливо. І вони розуміють, що ми їм не вороги, ми не збираємося їм створювати ніяких труднощів і проблем. Вони всі були вакциновані фейково тільки на паперах. Тобто у них у системі e-health, електронного здоров'я, не було внесено вакцин. І вони просто, ми їх переконали, що якщо їх немає внесених, то ми можемо зробити абсолютно легальне щеплення по правилах і таким чином закрити це питання. Звісно, ми очікуємо, що можуть бути і люди, які не захотять про себе повідомляти. Однак я чую, що міністерство нас не підтримує в цьому, і ми не маємо механізму, яким чином припустимо їм робити щеплення, щоб цю вакцину потім списати. Так, пане Вікторе, то вдалося їх переконати. В цьому і питання, тобто анонімність, ця складова анонімності вже не зберігається. Це просто центр для тих, хто купив, придбав собі сертифікат, насправді не отримав жодної вакцини, і у нього просто, у цієї людини просто з'являється можливість отримати щеплення. Ось і все. Анонімно так, це не так може бути. Але, ну, тобто, так, але інакше, знаєте, такі труднощі очікують, вони ж не розуміють, що цей папір, він нікуди не внесений. Угу. І взагалі ця ініціатива, вона насправді є хорошою, тому що люди приходять, вони розуміють, що їм не будуть задавати зайвих питань, їх не будуть журити в цьому, не будуть їх звинувачувати в чомусь, не будуть їм створювати ніяких труднощів, а просто виконують це щеплення без зайвих зауважень і без зайвих труднощів. Пане Вікторе, я так розумію, що це лише для тих людей, у яких це все лише на папері. Для тих, у кого фальшивий сертифікат був внесений в e-health та в дію, такі теж існують, на жаль, для них ви не зможете зробити щеплення, правильно? Чи зможете? Пропав. Не Віктор? Зрозуміло. Отакої. Я так зрозуміла, що це просто історія про те, що це наче, знаєш, ти сам собі на принтері цей сертифікат зробиш, він ніде його немає, окрім цього паперу. І це просто ти приходиш, і цей папер нікому не показуєш, робиш нормальне щеплення. Ну, це псевдоанонімна історія, насправді, але це змога людям зробити ще, можливо, правильний крок для них, так, або зробити ще раз цей крок. Да? Ми не спитали головного. Якщо Віктор з'явиться на зв'язку, будь ласка, поверніть його, тому що ми не спитали його реакцію на слова міністра охорони здоров'я сьогодні
Антоніо Сніданко, який сказав, що це все не за. Він сказав, що він знає, що міністерство не підтримує їх. Ну це не підтримує. Це от міністр сидить, цілий міністр, і каже, що це не закон. Так, але бачиш, немає анонімності, немає складової анонімності. Тобто без анонімності все можна робити. Але все одно незаконно. Чому? Ну, можливо, міністр не зрозумів, що це не ті сертифікати, які, знаєш, вносяться в дію. Він знав, про це, він знав суть, історію. Якщо, Вікторія, поверніть, будь ласка. Так. Вікторе, ви чули, що міністр охорони здоров'я сьогодні у сніданку казав, що ваша історія незаконна. Ви можете прокоментувати це? Ну, дивіться, вона незаконна в тому разі, якщо ми справді будемо цю вакцину використовувати і нікуди її не вносити. Оце справді міністр має рацію. Однак сама ідея, вона потребує допрацювання. І ми, наприклад, зробили перший крок. Я думаю, що ми можемо серед тих людей, які 4% у нас людей, які мають фальсифіковані документи, 4%, вони все ж таки мають право передумати. Правда. І мають право покаятися якимось чином і зробити собі щеплення і таким чином захистити себе і своїх рідних. Я не думаю, що міністерство обідніє або Україна обідніє із-за того, що зробить декілька тисяч щеплень тим людям, які передумали і які хочуть справді щепитися. Ну, моя позиція така. Я Вікторе, спасибі. Так, ми дійсно, ми закинемо вашу реакцію на це міністерство, почуємо офіційну відповідь, тому що, можливо, таким же способом підуть інші регіони, щоб всі розуміли, як можна йти, якою дорогою. Я погоджуюся абсолютно з Віктором. Мені здається, що у людини повинно бути право на правильний вибір. Якщо людина, ну так, вона помилилася, якось хибно зробила позицію, обрала спочатку, але потім зрозуміла, що треба щепитися. Ну, треба якось так зробити. Тут вже більше навіть не про правопорушення, а про те, що людина помилилася. Давайте, ну скажімо так, ти неправильно зробив, але ти можеш щепитися, бо це все ж таки про здоров'я.